Житель Миколаєва Валерій прийшов разом із онукою прибрати місцевий парк Ліски. Говорить, знаходить пакети, пластик та недопалки. Це моя внучка. Вона мене просила допомогти їй. Ось я їй допомагаю. Привіз сюди. Цю локацію ми з нею вибрали прибрати. Тому в цьому парку Ліски колись дуже давно був такий, як вона. Ну, тут от суботники організовували, вбирали, прибирали. Там перед кінотеатром клумби засаджували, землю завозили. Це було дуже давно. Долучився до прибирання і Владислав. Від самого ранку прибирав на пляжі, намив. Ми дізналися, що сьогодні міжнародний день все прибирання. І вирішили проявити ініціативу в цьому та зібралися і приїхали сюди наводити порядок. Якщо оцінювати за категорію від 1 до 10 на 8. На 8 це пляж, смітті, це навіть дивлячись на те, якщо є смітники спеціальні, сміття валяється просто рядом з ним, пластикові стакани, бумажки, пакети, все що завгодно, і валяється по всьому пляжу, по всьому, але не в смітниках. Прибрати місцевий пляж прийшли близько 20 людей, говорить екоактивістка Дар'я. Наша локація починалася з вулиці Лазурна, це був початок пляжу «Намив». Нас було близько 20 осіб. На початку я провела був інструктаж, ми його підписали, і після цього ми почали роботу. Наше завдання було прибрати в основному це пластикові або скляні бутилки, також це були кришечки. Прибирали ми, звичайно, бички від сигарет, пакетики. До прибирання міста долучилися комунальні організації, підприємства, місцеві жителі та волонтери, розповідає Тетяна, координаторка Всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it, Ukraine». Сміття не просто збирається, так, ми сортуємо його і відправляємо на переробку. Саме сьогодні, 16 вересня, не тільки Україна, а весь світ приєднався до Всесвітнього дня прибирання. Біля 500 людей сьогодні вийшло прибирати місто, можливо, навіть і більше, так як на даний час ще багато локацій працюють і ще збирається сміття. На 9 локаціях активісти зібрали близько 3 тонн сміття, розповіла Тетяна, координаторка Всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it, Ukraine». Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.